Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Після того, як в ефірі Українського радіо «Дніпра» голова Новопавлівської сільської територіальної громади Микола Гаврилов розповів про чорних лелек, які цього року поселилися на території громади, ними зацікавились орнітологи Дніпропетровщини і вирушили туди з експедицією. Про орнітологічні дослідження на території Новопавлівської сільської територіальної громади сьогодні розповість гість студії Михайло Листопадський, орнітолог, викладач інституту Бейнтхана. Вітаємо вас. Дякую, Світлана. Пане Михайле, ви минулого ефіру, коли ми говорили про чорних лелек, ви назвали їх появу у громаді дивом. Тобто це рідкісний вид птахів, які занесені у Червону книгу. Ви зібрали однодумців і поїхали в експедицію до Новопавлівської громади. Чи побачили ви чорних лелек? І взагалі детальніше розкажіть нам про цю орнітологічну експедицію. Так, ми з колегами відразу відреагували на запрошення пана Миколи, і у кінці вересня, це якраз вже відбувався початок осіннього прольоту, ми туди поїхали, і дійсно там була велика група, майже чверть сотні чорних лелек. Чорні лелеки традиційно в Україні гніздяться лише у Поліссі і у Прикарпатті, але і там їх знахідки – це дуже-дуже рідкісне явище. Тому появи їх у Новопавлівському районі – це безпрецедентна сенсація. Це по-перше. По-друге, ми дуже раді, що не фахівці, мешканці Новопавлівської громади дійсно вірно визначили чорних лелек, і що це справді виявилися чорні лелеки, а не щось інше. Тобто ми недаремно проїхали. Тобто ви підтверджуєте, що це були чорні лелеки, дійсно? Так, це вони, три орнітолога одноголосно вважають, що це чорні лелеки. Є фотодокази цього явища. І тут можна сказати, що птахи-мігранти, коли летять у теплі краї, вони вибирають собі найоптимальніший маршрут, який їм нагадує свої, скажімо так, ті місця, де вони розмножуються. А чорна лелека відрізняється тим, що полюбляє маленьку дрібненьку рибку, яка в тій річечці водиться. Це річка Солона, притока ріки Вовчої. І рахуючи, що така велика кількість трималась там такий тривалий час, каже про те, що територія як екосистема здатні виконувати оцю функцію перебування птахів-мігрантів. І це дуже добре. Плюс до того, коли ми були на території, пан Микола нас добре казав на карті, обвіз по всій території, ми знайшли не лише чорних лелек, а й багато інших видів. Легко запам'ятати, 27 вересня ми знайшли 27 видів птахів. І ще одна із знахідок, окрім чорних лелек, це був мігруючий самець степового луня. Цей вид знаходиться майже у статусі майже зниклих взагалі з світу, з нашої планети. Тобто, якщо чорні лелеки десь є, десь нема, то степовий лунь навіть у себе на батьківщині фактично знищений. І його побачити дуже, дуже важко. І рахуючи те, що там, крім цього, була зграя кіпчиків, досі тривав проліт ластівок, великої купи різноманітних куликів, за созологічною структурою, тобто за відсотком видів, які потребують охорони, ця територія є надзвичайно цікавою, це по-перше. По-друге, птахи, які там були, вони харчуються різними комахами, різними рослинами, у них різний раціон, різний спосіб життя, різні, скажімо так, регіони розмноження, але всі свої, скажімо так, життєві забаганки, вони здатні реалізовувати саме на території громади. І це нам дає підстави казати, що ця територія, яка планується під заповідання, вона є комплексною і вона підходить не лише для охорони чорної лелеки, а й всього того, що там було. Плюс до того, якщо в неї буде статус, то
як то кажуть, хто зна, що ми там ще знайдемо у майбутньому. І ви написали на своїй сторінці, що ця територія заслуговує на те, аби надати статусу ландшафтного заказника. Що взагалі таке ландшафтний заказник? Який він має вигляд? Ландшафтний заказник – це природоохоронна територія, яка передбачена Законом України про охорону природи, Законом про природно-заповідний фонд. Вона має тимчасове явище, тобто на відміну від заповідників, заказники можна створювати і, скажімо так, розтворювати, тобто давати задній хід. Але у випадку з ландшафтними заказниками заповідаються майже усі елементи екосистеми. Якщо ми в заповіднику заповідаємо територію, то у заказнику ми можемо почути там, наприклад, іхтіологічний заказник, ботанічний заказник, то в нашому випадку в Новопавлівці ми претендуємо на ландшафтний заказник, бо цікавість там є і у птахах, і в рослинах, і у формах ландшафту, які збереглись, там нерозорені балки, величезні простори типчакових ковилів наших, тобто прикраси нашого степу, якого, на жаль, сьогодні ми не бачимо. Ми мешканці степової зони, але їздимо в далекі краї подивитися, як наш степ виглядав колись. Це нонсенс, на жаль. Але має місце бути. І ми попередньо вважаємо, що доцільно заповідати дві ділянки. Це одна вище за течу річки Солона від Новопавлівки і південніше Новопавлівки біля хутору Філія. Це вже місце, де річка Солона впадає в річку Вовчу. Традиційно місця впадання річок, вони завжди мають велике біологічне різноманіття, ландшафтне біорізноманіття. І таким чином ми маємо два фрагмента приблизно по 1500 гектарів. Тобто ми виходимо на площу близько 3000 гектарів. Це землі комунальної власності та інших форм власностей. Але заказник не передбачає їх вилучення у землекористувачів, він накладає обмеження. І нам дуже в цьому плані пощастило, тому що традиційне використання цих земель місцевими жителями якраз не то, що не шкодить природі, а якраз підтримує ті екологічні процеси, те становище середовища, яке, власне, нам і потрібно. Немає підстав вважати, що будуть якісь там непорозуміння з землекористувачами, тому я вважаю, що нам повезло, і природі повезло. І тут можна сказати ще у розрізі заповідної справи, якщо, наприклад, радянська система заповідної справи передбачала сурову заборону навіть перебування людини на території, то європейська система заповідання і створення національних парків – вона передбачає накладання якихось обмежень. В нашому випадку, як то кажуть, вже ми прийшли на все готове. Є певні обмеження, але не тому, що вони поступили у наказовому порядку, просто так зручно людям. Люди живуть так, як їм зручно, а їх побут і визначає той природоохоронний потенціал цієї території. Тобто фактично нам робити нічого не залишається, як констатувати факт про осередок біологічного різноманіття. І зараз з нами на телефонному зв'язку Микола Гаврилов, голова Новопавлівської сільської територіальної громади. Пане Миколо, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, де саме планується створити ландшафтний заказник і яким він буде за площею? Доброго дня, слухачі. Цей заказник ми плануємо створити в селі Новопавлівка, вірніше, біля села Новопавлівка в Новопавлівській територіальній громаді, в луках, які розливаються завдяки річці Солоні. Це заливні луки, так називаємо. Тобто осінню вода приходить, вони розливаються, і десь там ближче до літа, до жаркого літа вони висихають. Площа цих лук близько 70 гектарів. Михайло Листопецький сказав, що створення заказника передбачає обмеження користування землею. Чи не проти мешканці або власники цієї землі? Які у вас там настрої зараз в громаді з приводу цього питання? Власники цієї землі – це Новопавлівська територіальна громада, це комунальна власність. І на сесії, яка відбулася близько 2 місяців назад, ми закріпили за цією територією, як це можливість створення
утворення там природного заказника. А зараз вона знаходиться в оренді у фізичної особи, яка не проти того, щоб там створити цей заказник, і навіть більше проявляє неабиякий ентузіазм ця фізична особа. Були певні непорозуміння, були влітом цього року із охотниками, мисливцями із УТМР, що, мов, ну, вони були, вони хотіли там стріляти, але я звозив їх подивитися, що там відбувається, вони, ну, не були там, не бачили того розмаїття птахів і не бачили того, що там зараз відбувається, то вони подивилися і сказали, да, звісно, тут стріляти не будемо, і навіть потім ми так, у нас були такі напружені дещо розмова, ну, от першочергова розмова, але потім ми стали такими навіть друзями, скажімо так, тому зараз я не бачу ніякого протистояння там, щоб хтось заважав цьому, тим більше, що там дійсно дуже красиво, лебеді плавають і чимало людей просто приїжджають любуватись цим. Не бачу ніяких перешкод в громадськості, навпаки відчуваю підтримку цього. Михайло Листопадський сказав, що весною вони чекають травня, квітня, щоб знову до вас поїхати в експедицію і вже досліджувати не лише птахів, а й рослини, взагалі місцевість. Він сказав, що у вас там росте ковила, де вже її не можна ніде побачити, хоча ми і живемо у степовій зоні. Чи чекаєте ви дослідників знову в гості, чи готові надалі з ними співпрацювати? Навіть більше не чекаю, а активно запрошую, тому що, да, у нас дуже велике розмаїття. Якщо ми зараз будемо розмовляти про птахів, то весною на перельоті це щось неймовірне, тому що це зграї гусей, зграї качок, лебедів. У минулому році було 56 лебедів, і вони жили десь у нас приблизно місяць. Це таке біле море, розумієте, цих лебедів. Куликів дуже багато видів, дуже багато різної от водоплаваючої птиці. І дуже гарна рослинність у нас, так, ковила, про яку кажуть, що її майже немає на Україні, то в нас її просто море. Тобто от якраз як вона цвіте, це десь травень місяць, то в нас біле море, і не тільки біле, а воно ще й біло-синє, тому що в цей час, коли цвіте ковила, цвіте і шавлія поникла, це шалфей по-російському, то це дуже таке видовище, синє-біле море, в общем-то. І, ну, і ще багато, так як ми не досліджували і ніхто до нас не приїжджав, то ми, ну, дуже багато чого не знаємо. Тому ми чекаємо орнітологів, біологів, будь-кого досліджувати і милуватись нашою природою. Дякуємо вам, пане Миколо. Бажаємо вам удачі в вашій природоохоронній справі. Нагадаю, з нами на телефонному зв'язку був Микола Гаврилов, голова Новопалівської сільської територіальної громади. Ми продовжуємо розмову. Гість студії Михайло Листопадський, орнітолог, викладач інституту Бейнхана. Скільки потрібно часу, щоб створити ландшафтний заказник? Чи можна сказати, що, наприклад, наступного року, наступної весни вже він буде створений і там буде така природна зона? Рахуючи новини з Міністерства охорони природи, що сьогодні очолює Мінприроди наш земляк Руслан Стрілець, я думаю, що це питання буде вирішуватися надзвичайно швидко у юридичній площині. Єдине, що нас на сьогоднішній день зупиняє, це природа. Ми чекаємо весни, щоб зробити ще туди ботанічну експедицію, щоб не бути голословним, а підтвердити знахідки червонокнижних видів. Інтуїтивно то ми розуміємо, що вони там є, але ми їх маємо приїхати, сфотографувати, визначити їх координати, визначити остаточно до метра межі цього заказника. І тоді ці дані ми пишемо науковці обґрунтування наукове, воно подається в департамент екології нашої області, на сесії затверджується. Тобто, в принципі, це робиться доволі швидко. Ну і на сьогоднішній день я не бачу ніяких проблем. Проблеми бувають тоді, коли, як то кажуть, згори приходить розпорядження. А в нашому випадку ініціатива йде якраз саме від мешканців цієї території. Тобто, адміністрація не буде нікого нічому примушувати. Тобто, ми назвемо речі своїм ім'ям, ну і
все. Тобто ви хочете сказати, що ви плануєте ще одну експедицію? Так, я думаю, в кінці квітня, на початку травня ми ще вийдемо, можливо, навіть на декілька днів. Ну, будемо підстраюватися під матінку природи, природу, дивлячись, який буде клімат, які будуть, яка буде в нас весна пізня, рання, суха, волога. Угу. Тобто, і ви будете досліджувати вже рослинність, так, там? Ми будемо і рослинність, угу, також. Це буде весняний проліт. На сьогоднішній день вся інформація, яка в нас є, вона стосується інформації щодо осіннього прольоту. Угу. Весною ми побачимо, які птахи використовують цю територію для весняного прильоту на Україну і перельоту через Україну. Також подивимося на групу рослин, які перші квітнуть, які в народі називаються першоцвіти. Це якраз та група, яка, на жаль, найбагатша на рідкісні види. Чорні лелеки, степовий лунь – це рідкісні птахи, які вам вдалося побачити, виявити на території Новопавлівської сільської громади. Чи відлітають вони, ну, зимувати в інші краї? І чи, як ви вважаєте, вони прилетять назад весною до цієї території, де ви їх знайшли? Ну, сподіваєтесь, ви їх побачите ще весною. Ну, я як науковець не можу казати на авось, але умови, тобто екологічні умови тієї території, підказують, що таке може бути, і, скоріш за все, таке і буде. Рахуючи міграційні шляхи, що чорну лелеки, що степового луня, вони надзвичайно довгі, надзвичайно тривалі. Ці птахи, ну, для них надважливо під час своєї міграції з Африки у Європу, в Азію, десь перепочити, десь поїсти, десь знайти хоча б шматочок суходолу, де не будуть стріляти, орати, тобто де можна відпочити. І така територія в Новопавлівській громаді. Я не знаю, чи то буде той самий лун, чи може якийсь інший. Буквально залишається декілька місяців, я вам на це питання відповім. Дякуємо вам. Про орнітологічні дослідження на території Новопавлівської сільської територіальної громади, що у Синельниківському районі, сьогодні розповів нам Михайло Листопадський, орнітолог, викладач Інституту Бейт-Хана. Також з нами на телефонному зв'язку був Микола Гаврилов, голова Новопавлівської сільської територіальної громади, який повідомив, що на території громади буде створено ландшафтний заказник. Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».